вже якісь, навіть якщо в нас є одна машина, join не буде простої задачі. Якщо в нас є цілий кластер з розподілених машин, і ці машини між собою, ну, якось мають взаємодіяти по реальній мережі, тобто перформанс не ідеальний. Якщо ми хочемо робити на них якісь джойни, все стає набагато складніше, і ідеального алгоритму просто не існує. Тобто, тут можна придумати базову імплементацію джойна, але зробити це ефективно — це ще та задача. Spark теж, знову ж таки, потенційно обіцяв і створив інтерфейс для різних алгоритмів джойну. Тобто, саме той, про який хотілося би поговорити, тому що він саме ефективний. Якщо в нас є два датасети, і один із них є досить малим, то саме ефективне, що ми можемо зробити, це цей датасет рознести на всі машини і зробити цей join локально, взагалі не задумуючись про об'єднання результатів. А потім уже готовий результат просто зробити один сорт і видати його. Це такий простіший варіант, і він, якщо є можливість, якщо датасет малий, його дійсно можна використати. Тут таке питання, що багато речей, які є Spark, вони контролюються тими чи іншими конфігами. Тобто ви спочатку пишете свою програму, потім бачите, що на одних даних вона працює, на других — ні, і починається таке залізання під капот, а якою ж саме пропертюрі контролюється оця фіча, як мені її включити, чи як мені поміняти транспорт. Наприклад, для Broadcast, тобто ми хотіли мати дійсно Broadcast Join, тому що в нас був не такий великий датасет, і нам доводилося вручну міняти цей поріг, за яким переключаються різні алгоритми. Тобто, Spark вважав, що Broadcast Join треба робити тільки для дуже маленьких датасетів. Ми для себе подивилися, якщо в принципі наш датасет влізає в пам'ять, то це для нас є ефективніше, тобто посунути цю планку на порядок на 2 навіть. Поки датасет влізає в пам'ять, нам все одно ефективніше робити цей join було іншим алгоритмом. І знову ж таки, потенційно у Spark є дуже багато таких початих і закинутих імплементацій алгоритмів, і це саме, напевно, основна річ у ньому. Тобто пишеться гарна архітектура, пишеться багато імплементацій, і потім з них використовується одна, максимум дві. Тому що решта недописані, закинуті, тому що, ну, така реальність open-source проєктів. Коли нас навіть в рамках enterprise проєктів не завжди вдається всю заявлену функціональність покрити все і зразу. Якщо це є open source проєкт, то до нього просто дуже спорадичний інтерес у людей. Тобто якась компанія захотіла зробити якісь речі на основі Spark, взяла його, проробила, зрозуміла, що щось бракує. Вони дописали рівно те, чого їм бракує, закомітилися, в ліпшому випадку закомітилися назад до Spark. І в нас є ще одна реалізація, але немає якоїсь загальної універсальної картини. По моніторингу Spark. Тобто, веселі речі починаються, коли у нас була монолітна аплікація, а ми вирішили якісь її частинки висмикнути і рознести їх по кластеру, по екзекюторах всередину закинути, і потім подивитися, що ж робиться. Тобто Spark UI взагалі-то непогані робить речі, але саме велике зло, якщо тільки аплікація виростає до якогось об'єму, це є lazy evaluation. З одного боку, це є добре, тобто справжнє обчислення ніколи не розпочнеться до того моменту, поки воно дійсно потрібне. До останнього ви будете робити виклики, щось трансформувати, перекидати, і все одно нічого не буде відбуватися, потім раз, якийсь момент, все почало працювати і пішов екзекюшн. Цей екзекюшн іде якось неефективно, щось застряє, хочеться заглянути, що ж там всередині є. І тут, тобто проблема, якщо навіть це хочеться проінспектувати на рівні коду, не завжди відомо, в якому місці саме реальний екзекюшн почнеться. Тобто стикалися з тим, що різні RDD-шки, грубо кажучи, переносяться. Сьогодні вони в одному компоненті викликалися, потім ми щось, реально йшла матеріалізація запиту, потім ми щось поміняли на вході, буквально мінімальне, помінялися алгоритми, і в нас це починає рахуватися зовсім іншому місці. А наш весь моніторинг був прив'язаний до того старого місця. Це проблема вас або Spark?
Просто ви зараз розказуєте, як будто це проблема Spark. Де у вас є термінальна операція, там і запуститься виконання. Якщо ви не можете зробити пошук по ваших компонентах і знайти вашу термінальну операцію, то це якось трошки дивно звучить. Сорі, я не стримався, але просто такий баклан Spark відбувається в тих місцях, де він взагалі працює as expected. Це ваш особистий досвід? Так, це мій особистий досвід. Зрозуміло. Ну, в нашому випадку виявилося так, що операція може бути термінальною, а може і не бути. Звучить дивно, але можливо, поки ми працюємо з RDD-шками, це простіше. Коли ми починаємо переходити з RDD-шок з Spark-SQL туди і назад, цей момент, як виявилося, не так-то просто зловити. Тобто у нас дійсно були проблеми з тим, щоб відловити момент у коді, де ж саме виконується операція. Тобто я теж думав, що термінальні операції — це є просто. Так виявилося, що за ними реально ганялися по всьому коду, і сьогодні операція могла бути термінальною, завтра у нас помінявся алгоритм під капотом, і операція перестала бути термінальною. Не знаю, можливо, дійсно звучить дивно, але. Ще такі неприємні моменти, які, не знаю, можливо, ніхто і не зіткнеться, якщо ви не зіткнетеся, я буду тільки радий, але та візуалізація DAGO, яка є в Spark UI, вона не працює в Internet Explorer. Ну, здавалося б, тут можна тільки посміятися, але реально, якщо ви працюєте в великому ентерпрайзі, і цей ентерпрайз вже має довгі лігаси, шанси, що у вас буде Internet Explorer, якось з нульових і ілюзорних дуже різко доростає до 100%. Конкретно в нашого клієнта ми не могли користуватися нічим, крім Internet Explorer. Тобто ми користуємося самими дивними засобами і робимо з цим, що можемо. І знову ж таки, тобто мені кажуть, що я тут, напевно, розказую не про те, що є проблеми з Spark, а про те, що ви не вмієте його правильно готувати. І в чомусь я з цьому погоджуся. Тобто ми не завжди правильно розглядаємо Spark у тій ніші, яка йому потрібна. Наприклад, багато було, так історично сталося, вже готових алгоритмів, які хотілося запхати всередину RDD-шок, зробити якісь трансформації всередині. І ми зіткнулися з тим, що ми бачимо повністю наші RDD-трансформації, але ми не бачимо, що відбувається всередині цих RDD-трансформацій. Тобто всередині є якийсь джавішний, скалішний код, він собі активно виконується, на чомусь жорстко тормозить, але Spark UI нам цього не показує, він просто думає, що ми застрягли на якомусь одному і тому ж моменті. І тут стикнулися з таким, не знаю, можливо, дійсно комусь буде корисно, тобто в Spark є така річ, для кожного екзекютора через UI можна викликати stack trace. Зіткнулися з тим, що для CPU профайлінга немає ніякого простішого варіанту, ніж просто періодично посмикати цей stack trace і скласти якусь статистику, де ж дійсно, на чому дійсно запрацьовується наш код. І остання така порада тут — не старайтеся не покладатися на логи. Тобто, тому що все просто, коли є одна програма, коли є distributed environment, у вас є багато різних логів, і, по-перше, виростає об'єм цих логів неймовірно. Spark теж любить посипати логами, де треба і де не треба. По-перше, виростає об'єм цих логів. По-друге, збирати логи з усіх машин — теж проблема. По-третє, коли ваш бізнес-процес розмазаний між головною машиною Spark, між екзекюторами, ніколи не вгадаєте, а де ж ваш лог там саме вистачить. Тобто ця межа мала би бути якоюсь дуже строгою, але так виходить, що Spark ця межа дуже, дуже гнучка і розбита. Як ви просто повертаєтеся на логі? Були такі ідеї, але по суті виходить, що ми маємо аплікейшн, який працює в кластері, і ми хочемо підняти ще цілий геокластер для того, щоб розібратися, що з цим аплікейшеном відбувається. Тобто хотілося б мати якусь агрегацію, тобто цих помилок, тобто дійсно стільки багато речей стається, що хотілося б його якось агрегувати в одному місці і не накидати на кожну задачу по 2-3-4 нових бізнес-компонента.
Знову ж таки, з геокастепом, конкретно в нашому випадку, був нюанс, що замовник не хотів використовувати жодного опенсорсного компонента безплатної підтримки. Тобто, сума логік. Велкастеку є платна підтримка. Ну, варіантів можна багато. Можливо, до якогось з них ми і прийдемо під кінців. То, що було зараз, тобто, коли попиталися про ціну еластика їхньої платної підтримки, то рішення усі, то ціна всіх неприємно здивувала на повну підтримку еластика, які зараз є ціни. Тому дуже обережно якось, тобто були якісь інвестиції в основні базові компоненти, і будь-яку задачу, звичайно, можна вирішити додатковими товарами, але, як знову ж таки казали, в якийсь момент всі ці додаткові затрати перестають приносити віддачу для бізнесу. І доводиться вирішувати чимось простішим, меншим, навіть якщо воно не покриває всіх потреб. Так, напевно, трошки коротше було, ніж я очікував. Дійсно, це, може, прошу вибачення, трошки сумбурна була доповідь і досвід з полів. Я так бачу, багато хто здивувався тим речам, які я говорив. Можливо, є якісь питання, давайте подискутуємо. Є питання, я, можливо, або неправильно зрозумів, або що, я тому перепитаю. В чому саме проблема авторизації? Чому потрібно кілька Spark-контекстів там, для окремого юзера? Ну, наскільки я зрозумів? Ну, проблема в тому, що якщо в нас є один Spark-контекст, то авторизація є прив'язана до нього. Загально. А юзер identity не можна якось передавати? Тобто... Можна, але це, знову ж таки, вимагає ручками написати якийсь наш менеджмент прав. Ну, який менеджмент? Наприклад, ну, можливо, це ви з Акою тільки працюєте, чи там є і Java трошки? Ну, звичайно, працюємо. Тобто більше йдеться про те, що в Spark є самому вже вбудована підтримка Kerberos, підтримка XSS-листів, вона є інтегрована з HDFS-ом. Вона є інтегрована з аудитом, тобто вона вирішує багато речей. В будь-якому випадку, звичайно, можна написати свою повністю систему identity менеджменту, але питання буде в тому, що ви перевинайдете полис, а бізнес і архітектори хочуть максимально перевикористати те, що в них є. Тобто так же склалося, що всі ці речі на якомусь етапі прив'язали до Spark контекста, а потім тільки задумалися про сценарій з багатьма юзерами. І можна зараз робити великий рефакторинг і переписувати половину Spark, щоб він підтримав всередині Spark контекста багато user identity. А можна, можливо, це дійсно буде легше, мати багато Spark контекстів, кожен своїм user identity. Тобто виявилося, що так простіше. Коли створюється Spark контекст, він відразу під себе виділяє ресурси, відразу бере екзекюти. Тобто парадигма ізначально створювати Spark контекст під кожного юзера, вона, ну, дивно звучить. Ну, в результаті ми дійшли до того, що створювали Spark Application під кожного юзера, тому що дійсно були різні потреби. А питання security — це питання того ж, до яких даних він має право доступитися, що з такого плану, чи... Так, це питання до того, до яких даних він має доступитися, і питання аудиту — має бути десь якийсь аудит log, trace, хто саме до чого доступався, в який момент. Навіть більше випадків, можливо, це не є пряме обмеження, хоча до нього теж на якомусь етапі доходить. Але це питання розуміння, хто доступався до чого. Це більше не питання, більше коментар. Я питаю точно, ну, на той задачі, де одні задачі використовували Spark в режимі Spark-контролом, а в інших в режимі Java. І пам'ятаю точно, що в одному режимі там працювала технічна локація ресурсів. Тобто настає трошки зараження. Можна голосніше трохи більше. У нас була така задача, щоб динамічно виділяти екзекютери. Я не пам'ятаю точно, в якомусь двох режимі, але в одному з них безпорно працювала ця річ, яку ви казали. Динамічне збільшення екзекюторів. Тобто це реально працювало. Так. Там був нюанс, наприклад, інші задачі, що використовували, у нас там трапилися в GFS, і виявилося, що якщо працює Spark, в режимі Spark Dalon, то він чомусь качає з мережі дані. Тобто він, ну, на тих самих нотах були дані, і Spark.
замислило, щоб парашара використовувати локальні дані, то він в режимі Spark and Go пережити час. Але в режимі явно тоді не використовував локальні дані. Ну, от, власне, погоджуся, тобто дуже все залежить від нюансів деплойменту. В нашому випадку так вже історично сталося, що було дуже багато нюансів деплойменту, які вже поміняти не вдавалося, доводилося виходити, що годі. Тобто, так, і знову ж таки, речі, які десь міняються під капотом зовсім іншому місці, можуть дуже несподівано якось впливати на те, як дійсно працює Spark. Тобто в одному режимі працює так, ми поміняли якісь зовсім наші настройки, навіть Spark IDR, HDFS, і логіка роботи помінялася. Тобто ще якийсь другий компонент роботи. Можливо, в роботі те, що одна з двох режимів, або Spark and Zone, або Spark and Zone, дана точно тому, але відносно з них точно є дільніша локація ресурсів. При потребі відміняє зміни, при потребі відміняє... Я думаю, це все-таки в режимі Spark and Zone було. Мені, тому що тоді Spark набагато більше свободи, він є сам по собі, ні від чого не залежить. В випадку Mezos'а Yarn'а, йому для цієї динамічної локації треба говорити, спілкуватися якраз з Mezos'ом Yarn'ом і попадатися на них, щоб йому виділили ці ресурси динамічно. Разом з'явила дійсно якась реалізація, дійсно, але простіше було цю логіку зробити стендалон. Але якщо у вас є Yarn кластер з Yarn аплікаціями, то стендалон знову ж таки не самий приємний варіант. Слышно меня? Всем добрый день. Меня Саша зовут. Я работаю в соцсерве программирую на Java. Я немного хочу рассказать об одном фреймворке, о котором недавно узнал. Так получилось, что я вызвался немножко помочь одному проекту. И сейчас расскажу, чем это закончилось. Так, начну вот с чего. Вот я продолжаю тему Spark. Ну, понятно, что найти на API это Scala, потому что, собственно, он сам на Scala написан. Кроме того, еще активно все пользуются Python, поскольку дата-сайентисты, которые вот как раз придумали всякие алгоритмы обработки данных, как раз на Python любят программировать. Ну, понятно, это еще и Java, и еще и R. Да? Кого тут обделили из программистов? Дотнетчики. Ну, к сожалению, правда, тут я ничего по этому поводу не могу сказать. Кто? О, Node.js, да? То есть, а зачем вообще нужен вот разработчикам Node.js Spark? А? Ну ладно, это... Ну окей. То есть... Действительно, JavaScript, то есть... А есть, кстати, разработчики на Node.js здесь, присутствующие среди нас? Что с... Окей. Хорошо, ну давайте представим такую ситуацию, что есть, ну, может быть, уже какое-то готовое приложение на Node.js, он очень популярный, модный, все его там хотят заюзать, тем более, если... Я классный JavaScript-программист, то я ж могу не только фронтенд, но и бэкенд на ноде написать, и будет все хорошо.
Ну, все хорошо, когда у нас есть реляционка, мы там обычно на SQL с ней работаем, и тут вдруг опять дата резко стала big data, и надо Spark срочно сюда прикрутить. И как в этом случае вообще поступить? У кого какие варианты решения? Есть у нас нода, и нужно оттуда забирать со Spark. То есть, грубо говоря, писать код для Spark, находясь в ноде. Ну, как вариант. Понятно, что можно какой-то там REST API заюзать и так далее, но вообще какие еще у кого идеи есть? Там же можно накинуть все, наверное. Вот в том-то и деле. Во. Так, то есть, оказывается, есть надежда у JavaScript разработчиков. Ну, один из вариантов. Это вот такой фреймворк Eclair.js. Он у нас относительно новый, он на самом деле еще в инкубаторе даже находится. Войдет он вот в этот стек или не войдет, еще непонятно. Все зависит от того, как там его будет контрибьютать. Они, кстати, активно ищут там контрибьюторов. То есть этот фреймворк позволяет писать код на ноде, взаимодействовать со Спарком. Причем, ну, сейчас посмотрим приблизительно, как оно выглядит. То есть моя задача была посмотреть, насколько вообще эта штука работает. Забегая вперед, скажу, что в принципе работает. Но пока она выйдет из инкубатора, я думаю, там продакшн не стоит пока использовать. Ну, много там еще есть нюансов. Окей, дальше. То есть, Node.js довольно популярный веб-фреймворк сейчас, да? Я не буду там преимущества и недостатки называть. А с другой стороны, Apache Spark сейчас хотят использовать для Big Data аналитики. Но, к сожалению, вот так нативно Spark не поддерживает JavaScript, и вот как уже Дима упомянул, приходится городить всякие там коннекторы и так далее. То есть как-то контекст получать непонятно какими путями, но, в общем, это отдельная история. Вот есть одно из решений Apache Cepelin, которое уже Дима упомянул, да, который позволяет чуть-чуть эту проблему решить, либо какие-то REST API. Но вот, немножечко по поводу сам фреймворк, так, в двух словах, если кто заинтересуется, решить попробовать эту штуку, есть там два старых репозитария, один новый. То есть изначально там, когда они, это было два разных проекта, серверная часть и клиентская часть. Потом они слили все это в один репозитарий, то есть там внутри и серверная, и клиентская часть есть только в отдельном репозитарии. Это все под Apache лицензии, open source проект. Есть удобно, то есть есть докер-контейнер, который позволяет, не особо заморачиваясь, у вас это локально развернуть и потестить, посмотреть, как оно работает. А по поводу версии, которая сейчас поддерживается. То есть изначально версия 0.1 поддерживала Spark 1.5.1, потом вот серия версий до 0.7 это только 1.6.0, и вот последняя там версия, она 0.10 в мастере. Но вот начиная с 0.8 версии, якобы уже есть поддержка версии 2.0.0. В принципе, сразу скажу, что я пробовал даже собирать вот эту штуку из сорцов, вот эта версия 0.10, и без нюансов не обошлось. Почему? Потому что она внутри себя еще использует такой Apache Story. Может быть, кто-то слышал? Да, Apache Story — это... Ну ладно, давайте не буду забегать вперед. Сейчас вот что. По поводу фич, которая сейчас поддерживает. Здесь написано partial support. Но дело в том, что я так, ну это, видать, перестраховаться. Вот что, если что-то не работает, то это, ну, это же partial support. GraphX пока не поддерживается, но где-то там в родмапе у них есть. То есть, ну, видать, если контрибьюторов найдут, то может быть и будет и GraphX. Ну, GraphX, кстати, если кто помнит, он тоже, вот когда появились там возможность там на Python там программировать и так далее, то он тоже изначально не поддерживался, а потом только с приходом датафреймов, там, GraphFrameworks, когда появились, там тоже появилась возможность на Python писать для работы с графиками. Окей. Так, в общем, как примерно так хай-левельно это выглядит? То есть у вас какой-то... Ну, собственно, клиент для вашей ноды, то есть вот есть у вас приложение, которое крутится на ноде. И, ну, например, чего-то
это приложение визуализирует с использованием, ну, к примеру, какая-нибудь штука D3JS, которая отрисовывает эти данные на каких-нибудь там графиках, там, инстаграмах и так далее, да? Но вот это само приложение, эти данные откуда-то должно забирать, да еще и, скажем, эти выборки формировать в зависимости от того, что там на UI будет выставлено, ну, так, более-менее. Вот это приложение, ну, есть две части, есть Eclair.js Node, это, скажем, такая клиентская часть, которая, грубо говоря, это либо, которая подключается в ноду для того, чтобы получить Spark контекст. Но сама эта либо, она еще работает с серверной частью. Eclair.js на что? Ну, это сейчас они немножко переименовали, просто Eclair.js сервер он называется. Между собой они общаются, и вот эта серверная часть использует такую штуку, как Tori, и уже работает со Spark. То есть получается таких две промежуточных, два слоя промежуточных. Сразу момент, который я сразу столкнулся, внутри себя, вот они используют Notion, это JavaScript-движок джавишный, который появился в 8-й Java только, если кто знает. Поэтому, если вот есть у вас там какая-нибудь клаудеровская VM, где, ну, CDH-ная, то там у них по умолчанию Java 7, и надо сначала Java эту заапдейтить, чтобы эта штука заработала. То есть там требуется Java 8 версий, 8.7, по-моему. 8.7.0 JVM. Ниже, то есть седьмая не поддерживается по причине отсутствия вот этого JavaScript-движка, который встроен в Java. Так, кроме того, вот это... дальше. Пойдемся. Вот этот проект Apache Tori, он, кстати, тоже находится в инкубаторе пока. Текущая версия, которая есть в мастере 0.20, как так, вот, она позволяет прикрутить к Spark, например, Jupyter. То есть вот iPad, то, что раньше было iPad ноутбук, да, потом этот проект чуть переродился в Jupyter. Ну, это по большей части Python-разработчики его используют там. Так вот, сам по себе Jupyter, у него есть такая штука, как понятие, как kernel. То есть вы можете туда запихнуть kernel, и этот Jupyter-ноутбук позволяет, например, писать код на Scala и запускать его на Spark через этот веб-интерфейс. В данном случае это ему позволяет писать код на JavaScript вот в этом Jupyter ноутбуке и запускать его на Spark. Внутри себя, ну, то есть, грубо говоря, high-level это такая, что-то вроде, с точки зрения разработчика, выглядит как обертка над Spark, ну, над классами, с которыми вы работаете в Spark. Можно да. А что робите в этой Apache Tori? Это вот kernel для Jupyter, то есть внутри себя он... Да, промежуточная прокладка, то есть у него есть, вот у меня есть на последнем слайде, давайте, если не забуду, я покажу примерно. На самом деле я не особо вникал там в внутренности, мне моя задача была просто high-level поинвестигировать вообще, что оно такое и как его собирать. Так, это где можно найти репозитарий с гита, как установить это все. То есть, в принципе, за 5 минут докер-контейнер поднимается, и можно попробовать какие-то примеры. Там их достаточно много, в том числе там есть много примеров с использованием mllib, ну, и Spark SP. В частности, вот как выглядит код, написанный на JavaScript для Spark. Вот что он вам напоминает? Вот, да, что-то такое. В принципе, я не думаю, что... Ну,
скажем так, если есть уже какой-то готовый application, который работает с обычной реляционки, ну, на ноде, например, да, вот сейчас есть у нас уже все готово, графики рисуются, только данные затягиваются с реляционки. То есть у нас есть какие-то SQL уже запросы готовые. В большинстве своем эти SQL запросы это какие-то там джойны, grow by, то есть что-то, какая-то агрегация, чтобы на каких-то гистограммах там посмотреть сводную статистику. Ну понятно, что есть какие-то нюансы. То есть это пример работы с RDD, но мне было именно интересно, давайте так вот пролистаю и покажу, как выглядит. То есть это как раз код, написанный на JavaScript, запущенный в Юпитере через вот эти вот все прослойки. Вот, кстати, он со Spark 2.0.0 работает. То есть вы в ноде можете писать вот такой вот код. И он вам будет вытягивать, ну, грубо говоря, если у вас есть уже какие-то готовые селекты, они там не слишком там супер навороченные, то можно, используя Spark, получать эти все штуки, и вы получаете, по сути, JavaScript-овый объект, который там можете уже визуализировать там на том же самом .3.js, либо еще там на каких-то там JavaScript-овых красивых контендовых штучках. Так. Теперь вернемся назад. Это Юпитер. Вот как раз есть для него kernel Apache.ri, который у него там есть, скажем, у Юпитера есть свой Юпитер kernel протокол, который позволяет делать для него вот эти кернелы. И, по сути, Tori — это вот такая вот обертка, которая внутри себя работает со Spark, а снаружи — с Jupyter. Например, да, и по поводу версии, то есть то, что сейчас находится в мастере на Git, это уже поддерживается работа с версией 2.0. Сама версия там 0.20, по-моему, как-то так. Версия, которую можно затянуть готовую собранную уже, почему-то так получилось, что она в версии 0.1.8, по-моему, как-то так, и она поддерживает работу со Spark 1.6. Поэтому, когда я первый раз попытался все это собрать, то Clear.js я собрал с мастера, думаю, а что я буду три сам собирать, я его затянул. В итоге он оказался не той версии и ничего не заработало, то есть мне пришлось и Apache 3 тоже собирать из сорцов. Тогда получил, ну, я получил поддержку версии Apache Spark 2.0.0. Окей, так. Это примерно как выглядит код на скале, написанный в этом Юпитере. Так, кстати, кто пробовал вот на скаловский код в Юпитере запускать? Не? Ну вот, оказывается, есть такая возможность. Это тоже, ну, не то же самое, похожая штука на JavaScript, то есть вы создаете Spark контекст, там, ну, это пример с помощью RDD, там можно какую-то фильтрующую функцию написать и посмотреть на результат, вот мы получили там 4 элемента, которые больше 5. Да? Вот более сложный, который я уже показывал пример. Ну, в данном случае я DataFrame создаю вручную, просто у меня есть какие-то данные, локально зарегистрировал таблицу, запустил Spark SQL и получил результат, вот оба, все работает на JavaScript. Я беру этот же самый код из Юпитера, создаю JavaScript-овый файлик тестовый, все это запихиваю в ноду, думаю, сейчас класс, все заработает, и не работает. Долго я думал, оказывается, вот что. Есть такая штука в JavaScript, как promise. Кто-нибудь в курсе, да, что это такое? Так вот, например, ряд функций, в том числе такая, вот тот же самый register temp table, он возвращает promise, и он асинхронно отрабатывает. То есть вы его запустили, вот как-то в этой штуке все работает, а я смотрю, запускаю в ноде, получаю ошибку, что такой таблицы нету. Хотя я перед этим register temp table вызвал. Начал разбираться, оказывается, вот как нужно код писать. То есть нужно подождать, пока эти темповские таблицы создадутся, и вы сможете тогда уже SQL с ними работать.
Spark SQL. То есть, ну, в принципе, можно писать, эта штука работает. Периодически у себя на локальном, ну, я это все на VM-ке запускал, поэтому несколько раз я получал out of memory error, но я связываю тем, что у меня там, получается, много очень всего запускалось, и всего 4 гигабайта оперативки, ну, видать. То есть я воздержусь от комментариев, насколько эта штука стабильна, но в продакшне, наверное, еще, тем более это в инкубаторе проект, наверное, не стоит. Но поэкспериментировать, кому это интересно, конечно, можно. То есть код превращается вот в такую штуку, где у вас куча промисов, куча вот этих ветвлений, там, пошло, не пошло. Это, наверное, сигнал, что пора закругляться. Да? Ну, вообще, вот так, как у вас впечатление. Велосипед. С параллельными колесами. Нет, даже перпендикулярно. Вот если вы решите свой велосипед изобрести, то знайте, его уже сделали. Да. То я правильно разумею, что это само вывод, потому что в 8 джаре появилась певна підтримка для велосипеда, фактично ми оцей вот код дуже багато прокладок. Ну, да, когда high-level, например, так, то есть вот этот JavaScript-овый движок, который появился в 8 Java, он тут используется. Нет, так тут же как раз в этом и идея, что у вас есть уже в Node.js приложение, которое как бы уже все там работало, и тут вы хотите вместо реляционки перейти на Spark. И, скажем, это способ, как, может, как сказать, велосипед, который позволяет как-то вот так добиться эффекта как бы визуального, что вы на JavaScript работаете со Spark. Ну, или как JavaScript программистам прикоснуться к пигдате. Почти что напрямую. Да. Окей, значит, смотрите, вот как оно примерно так получается. То есть есть ваш Node.js application, который работал через этот Eclair.js Node API. Сам по себе он поднимает Jupyter JavaScript JS сервис, который через веб-сокеты, то есть вот этот такой код, он превращается вот что-то в JSON-подобный какой-то такой код, да? Он попадает на Jupyter Kernel Gateway, а он уже работает с Apache 3 через их вот там протокол ZeroMQ, может быть, кто-то слышал такую штуку. Вот. И этот Apache 3 уже через, опять же, кучу всего прокладок, уже поднимает Spark контекст, и все эти джобы как бы совмидятся на Spark. Вот. А кто драйвается и Eclair.js Spark? Драйвы, ну там я видел упоминание IBM, но я так, ну там есть упоминание, вот на Блюмексе там IBM, сопутствует это в стиле, что-то. Есть группа в Slack'е контрибьюторов. Они, кстати, активно ищут, так что если вот есть возможность прославиться. Так, я думаю, что я воздержусь. Я хотел демонстрацию сделать, но думаю, что это опасно сейчас. Сейчас все упадет. Вот это, да? Вот. Велосипед такой. Ну, на самом деле, я не сильно вникал в подробности внутри реализации. Моя задача стояла вообще донести информацию, что вот есть велосипед, не вздумайте свой изобретать, подсаживайтесь туда. Да. Если есть заинтересованность, то есть, в принципе, если кому-то это интересно, я могу еще в нашем комьюнити сделать демонстрацию онлайн, показать, как я поднимал. То есть как, ну, на докере оно, в принципе, легко все запускается. Я еще это пробовал ставить вручную все из сорцов на убунтовской виртуалке, то есть без докера, как бы на, скажем, на куске живого проекта, ну, так, чисто попробовать.
Поэтому, кому интересно, может быть, там, отметьте галочку, я еще попробую какую-то демонстрацию сделать. У меня, в принципе, на этом все. Я готов ответить на вопросы, если смогу. У нас велосипед работает только вот в такой шаске. Ну как сказать, есть возможность придумать какие-то штуки там через дресс-топи, там вот есть через еще какие-то вещи, но если эту штуку начали изобретать, значит, это кому-то нужно. Нет, я просто не совсем понимаю, какой пол у разработчиков конкретно нужны вот части джаваскриптовой. Вот, есть application, написанный на JavaScript, и фронтенд, и бэкенд. И туда нужно прикрутить Spark, особо не заморачиваясь. Вот эту магию делает эта штука. Вот и все. То есть вы используете Spark SQL, ну и почти что взлетело. Да. А она пробовала делать перформанс, вот такие оверхеды? Я не думаю, что мерение перформанса на виртуалке, на MacBook'е будет особо о чем-то говорить. Поэтому если будет возможность как-то попробовать это развернуть на каком-то хотя бы тестовом кластере, чтобы прогнать тест и реально посмотреть, ну, это было бы интересно, по крайней мере, для меня. Поэтому, если интересно, можем... Окей, еще вопросы, да. На самом деле, я даже видел один из бенчмарков, я его не стал здесь приводить, его где-то там, ну, вот если вы посмотрите видео Spark Summit 2016, там есть один доклад, Quake.js, но он там тоже очень-очень халевельный, вот наподобие такого же, поэтому, ну, там по бенчмаркам ничего не было. Еще вопросы? А там точно JSON-ы, где вы Quake, поддерживаете? Вот как раз тут приходит на этот Jupyter Kernel Gateway JSON. Я основываюсь на предыдущем слайде, даже покажу, как он выглядит. Вот так. То есть, грубо говоря, это код, обернутый JSON. То есть он, по сути, вот врапает он уже где-то вот здесь, вот аж. Не сразу. Так, еще вопросы? Так, спасибо за внимание. Дякую. Так, і не з робочим дня, так правильно дуже. Не затягнув. Не робочим. Не з напруженого дня. Apache Kudu. Доводилось комусь працювати, бачите? Ні. Говорити різні донеси, ніхто не буде відправляти. Що таке Kudu? Kudu — це така антилопа. Ну, ще одна антилопа з зоопарку Hadoop. Я думаю, що з Hadoop багато з вас працював. Знаєте, ще які антилопи є в зоопарку? Там є ще імпала. Вони разом дуже швидко бігати і скакати. Окей, добре. Тоді чому Kudu? Там Kudu — це якби нова розробка в сфері сториджу даних. І ну, чому Kudu, якщо вже є багато хороших сториджів? Я думаю, що доводилось працювати вам або бачити, чути
такі сториджі, як от паркет, Сашко розказував, так, сьогодні, паркет, ORC-файли, які разом з імпалою, вони покривають велику частину в сфері аналізу даних. Але значить, яка їхня основна така функціональність ключова, це є скани, так? Тобто це аналітичні сценарії типу Data Warehouse, коли в нас є велика база даних, і нам треба аналізувати великі об'єми даних. Значить, з тим значить, класно справляється така штука, як паркет разом з імпалою, так? Значить, це коли нам треба великі скани. З другої сторони, значить, коли нам треба random access, доступ до конкретного рядочка, і не тільки доступ, але його модифікація, тобто update, delete, значить, цього ми не можемо зробити в пакеті. Тобто, якраз добре, сьогодні була така хороша презентація, інтро, а були воркараунди по роботі з Logic Engine Dimensionами. Основна причина тих воркараундів була те, що значить, от немає random access в таких в такій зв'язці, як пакет. Значить, коли треба random access, є такі круті штуки, як HBase і Cassandra. Та це є такі свого роду key value storage. Та? Тому що там основна ключова концепція це є, значить, дані характеризуються ключем. Тобто все, що я значить, по ключу, я можу дуже швидко дістати рядок. Відповідно зробити з ним там відповідну операцію і запхати не знаю, так? Тобто ключ. І обидві ці сторіджі мають також колонки, але я не можу робити ефективного скану колонки. Тому що це так за дизайном. Так? Значить, є також відома підхід до архітектури, так званий лямбда, так? Тобто, якимсь чином, коли ми комбінуємо ці два підходи для того, щоб отримувати, покривати різні use case, різні сценарії аналітики. Тобто, з одної сторони, ми частину, коли нам потрібен real-time, значить, швидко запихаємо в якийсь storage, який, типу, там, Cassandra чи HBase, який можна це швидко зробити в real-time. І з другої сторони, ми саппортаємо ці великі батчі, значить, аналітичну історію, так, витягнути, тоді ми, значить, кладемо це в інший сторіч і ми їх комбінуємо. Але проблема, що, звичайно, що коли ми маємо таку архітектуру, вона є складна і має, звичайно, свої плюси, це зрозуміло, але недоліки. Так? Тобто її важко саппортити, значить, треба дані тримати синхронізовані, що є важко зробити. І ті недоліки, які я вже трохи згадував. Та, з одної сторони,